Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 2 липня середи. Сьогодні у випуску. Курсант Нахімовського училища, що в анексованому Севастополі не зрадив Україні, у Сумах виселяють з квартири. Київські активісти презентували на Сумщині реанімаційний пакет реформ. Їдальню у Конотопі своїми руками модернізували засудження. Він став народним героєм, коли разом з однокурсниками Нахімовського училища співав гімн України в анексованому Севастополі. Курсант Олексій Харченко – сумчанин, але мріяв про море і присвятив себе флоту рідної держави. Втім, сьогодні сміливого юнака разом із родиною виселяють з власної домівки. Подробиці у сюжеті наших журналістів. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо. Ось кадри історичного відео. Батьки не без гордості розповідають про деталі повернення українських курсантів на материк. Знамя наших українських воєнно-морських сил он вивез із академії. Присутствовал мэр, присутствовал губернатор наш на момент передачи, когда мы привезли это знамя в кадетский корпус. Меньший сын тоже пошел по стопам старшего брата. Вот. Сейчас он закончил третий курс, решается вопрос про отпуск. Он звонит: мама, когда мне приехать? Я говорю: Леша, подожди, я говорю, ехать некуда. З'ясувалося, що квартиру, в якій Олексій разом із родиною прожив 13 років, хочуть відібрати. Керівництво ЖЕКу, де раніше працював батько відомого курсанта, направило родині Харченків лист з вимогою виселитися з приміщення, наданого у користування. Спочатку сім'я сумлінно викинула вимогу, але, звернувшись до мерії, з'ясувала – виселення безпідставне. Весь будинок належить ОСББ, а отже, кому надавати приміщення, вирішують самі мешканці. Однак майстер приватного ЖЕКу «Наш дім» Олександр Шундер іншої думки. У мене є рішення. Чиї? Жильців ОСББ. Якого ОСББ? Нашого дому. У вас ОСББ государство, у нас не частне ОСББ. Саша, ну якщо слово лисенька, не закон. Скажіть, будь ласка, що значить государственне ОСББ? Ну розкажіть, якщо це буває государственне ОСББ? Конечно. А якщо владельцем многоквартирного дому буває государственне? Конечно. Чий дом? Дом ОСББ. Да какого ОСББ? Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. На майстра ЖЕКу юридичні аргументи не діють. Нам мер з комісії об'ясняють, що, ребята, раз дом, ОСББ, жильці повинні дати согласие, будете ви з'їжджати? Ви знаєте, що це дом ОСББ? Да. Саш. Откуда? Статус. У вас документи є? Ви бачили? А у вас є? Є, звісно. Покажіть. ЖЕК, несіть. Я не пойду. Ребята, ви успокойтесь, це помещення взагалі ЖЕКовське, якщо ви весь знаєте. А як це може принадлежить? Частному ЖЕКу як може принадлежать чужая квартира? А? Это дом был ЖЕКовський. Нет приватизации хоть одной квартиры, уже власність в домі становится спільною мешканцем будинком. Ви рішення Конституційного суду читали 2004 року? Да я і не буду його читати. Так, а що ви тоді глупості говорите? Я вам розкажу те, що є. Я мастер в ЖЕКі. Не вийде у них тут нічого. Не допомагає і слово радника міського голови з правових питань Олега Чайченка. Даний дом був приватизований жильцями, правильно? Як? Квартири. При порядку приватизації. Да, таке. Ви тут щось таке розказуєте. А куди вони взяли собственниками? Як вони стали? Вони приватизували воздух. Ну, чесно. Ну, повірте мені. Ну, стіни навіть государственные. Подождите, це комунальний дом чи государственный? Ви разницю розумієте? Це не комунальний. Ну, це дом... Чей, ну? Сумежитло. О! Сумажитло, да? Сумажитло, обслуживающая организация, но не властный. О, обслуживающий. Как это? Вы даже этого не знаете? Сумажитло властники домов. Вы чё? Я, бляха, мука на вас суд подам. На все. Вы, если не знаете закона, вы не лезьте, куда вас не просят. Заступник директора ПП «Наш дім» теж намагається довести, що приміщення спочатку належало приватному ЖЕКу, а тепер комунальному – Сумажитло. Але офіційні заяви робити відмовляється. Я не разрешаю снимать, я вам еще раз говорю. Я подам на вас в суд, и это вполне серьезно. Да, есть статьи, которые вас вообще лишат даже аккредитации. Представник Суми житла, вивчивши документи, надані ПП «Наш дім», робить висновок. Хорошо, подняв. ОСББ, КПК 81Б. Все, вони є власником цього будинку і розпоряджаються як хочуть. Для мами Олексія така новина – ковток свіжого повітря.
Родина самотужки переобладнала нежитлові кімнати у квартиру, на що пішли усі кошти і сили. Ми прожили здесь 13 лет. Своїми силами був зроблен ремонт, своїми силами, за свої средства. Було здесь типа складського поміщення, зробили, скажімо так, квартиру. Крапки над «і» розставляє радник міського голови. Ні міська рада, ні обслуживающая организация, которая, скажем, предоставляет коммунальные услуги там, или эксплуатационные услуги, не имеет отношения к вопросам распоряжения помещениями, находящимися в спільной власності мешканців даного будинку. То есть я считаю, что вселение обосновано, протокол по решению собрания предоставлен. То есть ЖЭК считает, что данное помещение, для вселения в данного помещения необходимо какое-то решение міської влади, как они говорят. Ну, я считаю, это просто либо от незнания, либо это умышленно как бы сгущение красок. Приватний ЖЭК лишається при своєму, але про виселення родини вже не йдеться. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. У Сумах презентували реанімаційний пакет реформ. Громадські активісти розповіли представникам місцевої інтелігенції та влади про необхідність докорінних змін у державі, які мають стати логічним продовженням Майдану і забезпечити українському суспільству сталий розвиток. Реанімаційний пакет реформ – це ініціатива, яка об'єднала 150 експертів. Їх робота направлена на те, аби не повторилася історія минулих років, коли після революційних подій 2004 року сподівання людей на докорінні зміни у державі не виправдалися. Нам здавалося, що якщо зараз щось не зробити, саме в січні 2014 року, то енергія сотень тисяч, мільйонів людей, українців, які вийшли обурені, невдоволені тим, що відбувається в країні, піде в нікуди. Громадська ініціатива активно розробляє реформи та лобіює їх втілення в життя. Один з основних напрямків – адміністративна реформа. Наші основні вимоги – це реформувати міністерство в органи, що спроможні генерувати та впроваджувати реформи, в ефективні органи, провести деконцентрацію влади прем'єр-міністра України. Апарати міністерств повинні очолювати професійні державні службовці, які призначаються не політичними рішеннями, а внаслідок проведення відкритих конкурсів згідно законодавства про державну службу. Окрім цього, громадські активісти наполягають на відновленні роботи урядових комітетів, позбавленні центральних органів виконавчої влади можливості формувати державну політику, перетворення місцевих адміністрацій на політично-нейтральні органи, реформування держслужби тощо. Експерти зазначають, переконувати владу у втіленні реформ важко, але успіхи є. Один з них – реформа надання адміністративних послуг. З наступного року система працюватиме на кшталт грузинської. З нового року по всій Україні в центрах надання адміністративних послуг повністю запрацює весь масив послуг, які можна буде отримати в режимі єдиного вікна. В одному місці там буде діяти не кабінетна система обслуговування, прозорість регулювання черги, набагато простіше контролювати громадськості систему надання цих послуг, знизиться корупційна складова. Представники громадської ініціативи також розповіли про децентралізацію та реформу місцевого самоврядування. Головні вимоги – посилення громад, перетворення їх на повноцінні адміністративні центри, розширення повноважень місцевого самоврядування та забезпечення його фінансової незалежності. Торкнулися також медіареформи. Вона має замінити державне мовлення на суспільне, яке не буде підпорядковуватися ані президенту, ані уряду, ані приватному власнику. Також пропонують ліквідувати комісію з питань суспільної моралі та поширити захист, який закріплений за журналістами, на фотографів, блогерів і тих, хто фіксує суспільно важливі події. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. У Конотопському виправному центрі номер 130 засуджені своїми руками модернізували їдальню. Тепер після роботи можуть харчуватися та відпочивати у майже домашніх умовах. Подробиці далі. Мужчина, хай заходить за мною. От мужчина, навіть два може зайти. Ще рік тому тут було технічне приміщення. Сьогодні простора зала наповнилась сучасними меблями. Атмосфера наче у затишному кафе.
Виправний центр йшов до цього питання десь більше року для того, щоб закумулювати певні кошти, для того, щоб можна було от зробити таку чудову обідню залу для засуджених, які тут утримуються. Національний колорит, тин, українська мазанка і навіть гармата – все це справа рук тутешніх майстрів. Самі засуджені запевняють, без підтримки задумане не втілили б у життя. Ну, столове, яку відкрили, ви там вже були? Розсмотрели, що? Ну, звісно, були, приємно, всі умови тут зроблені дуже добре. Тобто, благодаря адміністрації, я, в принципі, всім доволен. Але не хлібом єдиним живуть в установі. Місцевий протоієрей Ігор за традицією освячує обідню залу. Більшість засуджених ходять до тюремного храму, адже відради, окрім церкви та роботи, тут немає. Аби утримувати себе, працювати доводиться більше, ніж на волі. Тому забезпечення засуджених роботою є однією з основних задач. Ми чудово розуміємо, що орієнтація виробництва цього центру була на схід України. Сьогодні, зважаючи на ту ситуацію, яка є в Донецькій, Луганській області, ми ставимо собі за мету переорієнтувати їхнє виробництво, скажімо, на західну частину або в центр України. Або навіть шукати десь збут на території Сумської області. До речі, це не так важко, головне взятися. В пенітенціарній службі не забувають і про персонал установи. Для нього потрохи створюють комфортні умови. Так, для зручності відкрили буфет. Люди не будуть відлучатися во время роботи виходом на ринок або йти домой во время обіду, а зможуть сюди прийти, в 15 хвилин пообідати, ну і ще залишиться в них час на відпочинок. Пенітенціарії додають, це лише маленька дещиця модернізацій, які чекають на виправний центр. Ніна Паустовська, Сергій Метенко, АТВ. Богатирські ігри або силовий екстрим. У Сумах відбувся другий міський чемпіонат з народного жиму штанги. Цього разу помірятися силою вирішило більше 30 атлетів. Як і торік, місце зустрічі народних силачів – альтанка. Перед початком кожен із учасників проходить обов'язкове зважування. Усе як на звичайних змаганнях, от тільки замість задушливого спортзалу – мальовниче середмістя. Свіже повітря, здається, і справді додає снаги. На широкий загал учасники демонструють свою силу та уміння. У такому форматі спортсмени змагаються вже вдруге. Втім, у народному жимі штанги вперше беруть участь дівчата. Серед них Альона Івашина. Заліза вагою 25 кіло, дівчині вдається підняти 59 разів. Якщо чесно, я навіть не сподівалася рік назад, що буду приймати участь взагалі в такому виді спорту, як пауерліфтинг. Я хочу сказати дякую моєму тренеру, учителю фізичної культури Рагуліну Андрію Юрійовичу. Це завдяки йому я зараз тут стою, якісь у мене є результати, якісь досягнення. Таких, як Альона, до Сум з'їхалося більше 30 учасників. Дмитрієв Андрій, руда борода, 33, 34, до кінця Андрію. Чувати напряму руки. Географія змагань від Путивлю до Тростянця. За виступом атлетів стежить професійне журі. Система подсчета здесь очень интересна. Здесь получается вес штанги умножается на количество повторений и делится на собственный вес спортсмена. И получается коэффициент атлетизма. То есть если спортсмен меньшим весом подымет больше раз или хотя бы столько же, сколько спортсмен тяжелее, то однозначно он выиграет по коэффициенту. Свято сили і краси відбувається за палкою підтримки вболівальників. Серед учасників вже є народні улюбленці. Ми просто йшли і побачили, як би, вирішили подивитися, що тут і як. З парнями болеємо за Вадима Сорока, просто побачили, що він тут. Респект йому. Взагалі, отлично. Той, за кого тримали кулаки, виправдав сподівання вболівальників. Вадима Сороку та ще одного вихованця Павла Могильникова визнали кращим у своїй ваговій категорії. Мій суперник – це штанга. Тобто доказую себе кожен день, що треба займатися. Кожен рік участвую в соревнованнях, мені це подобається, доставляє багато таких емоцій, радості. Другий раз пройдуть в центрі міста, таке хороше місце, ну, звичайно, якби всі люди можуть, бажаючи прийти, подивитися, тобто, цікаво, не кожен день таке побачиш, якби.
ну как, идет популяризация среди молодежи, то есть может кто-то будет идти вот с молодежи, увидит, да, придет, будет заниматься, может кому-то понравится, то есть, ну как бы я считаю, что, ну, что нужно проводить такие чемпионаты. Ще одним переможцем змагань став Сергій Янцибор. Він здобув перемогу у категорії до 90 кілограмів. Втомлені, але щасливі переможці та призери з задоволенням позують на камеру. Вже за кілька днів вони знову відчинять двері спортзали, аби продовжити невпинну роботу над своїм тілом. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину я ставлю крапку. Новини ви завжди зможете переглянути на сайті нашого каналу dabi.dabi.atv.sumy.ua. А далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоян. До зустрічі та залишайтесь з нами.